Мене звуть Ірина. Я методист компанії «Інноваційні освітні рішення», що представляє в Україні освітню лінію LEGO Education для вивчення STEM-дисциплін. Сучасна реформа в освіті та концепція нової української школи впроваджують інтегроване та проектне навчання з метою формування цілісного уявлення про світ. Ця ідея успішно реалізується за допомогою концепції LEGO Education. Міністерство освіти і науки підтвердило відповідність педагогічним вимогам та рекомендує використання в закладах освіти України навчальні набори LEGO Education. За програмами LEGO Education навчаються учні від 2 до 17 років у державних та приватних освітніх закладах. Всі ці курси є потужними інструментами для STEM-освіти. Як думаєш, що це? Такого у ваших дітей точно ще не було. Відповідь проста – це тренажер для шнурування. Ми мали можливість працювати з видавничим домом «Освіта» у проєкті «Я дослідник» і створили навчальний посібник технологій та дизайн на основі LEGO. Він відповідає новим стандартам початкової освіти. Впродовж вивчення курсу технологій та дизайн на основі LEGO діти із задоволенням будуть порівнювати, встановлювати відповідності, вибудовувати послідовності та розгадувати загадки. Оскільки цікаві формулювання завдань стимулюють учнів до навчання, ми рекомендуємо для навчання використовувати набір LEGO Education «Прості механізми» та пластину мінімум 16 на 16 виступів. Ці набори особливі, оскільки містять технічні деталі – шестерні, шківи, балки з отворами, осі, конектори. Для вас ми зробили таблицю з назвами деталей, що використовуються протягом року. Хочу наголосити – з одного набору можна сконструювати одну модель, тому є кілька варіантів проведення уроків. Всі працюють індивідуально, один учень – один набір, тоді клас доцільно ділити на підгрупи. Або діти працюють в парі, кілька кроків – один подає деталі, інший конструює, наступні кілька кроків – навпаки. На першому занятті діти мають можливість познайомитися з набором, деталями та їх назвами. Також вони познайомляться з інструкцією та потренуються з'єднувати деталі. Кожен наш урок містить цікаву інформацію по темі, завдання для роздумів та обговорення. Також є письмові завдання, яких учні мають поставити певні відмітки, обвести чи з'єднати стрілочками, щоб відсортувати сміття, розділити корисну та шкідливу їжу, розв'язати логічні задачі, встановити відповідності. Всі заняття містять покрокові інструкції моделей з деталей LEGO. Також на кожному занятті учні мають виконати завдання з використанням паперу, пластиліну чи інших підручних матеріалів. Завдання з використанням деталей LEGO та підручних матеріалів завжди пов'язані однією тематикою. В кінці уроку ви можете отримати або одну готову модель, або дві. Все залежить від теми. Наприклад, у темі 9 «Театральне мистецтво» діти конструюють окуляри з LEGO та вирізають карнавальну маску з паперу. У темі 14 «Зимові свята» діти конструюють гофрувальну машинку, за допомогою якої зможуть зробити новорічну гірлянду. У темі 16 «Відпочинок на природі» діти конструюють вігвам та вирізають і оздоблюють покриття для нього. В результаті отримують одну модель, що поєднує в собі LEGO та підручні матеріали. У підручнику є теми, які можна інтегрувати з уроками «Я досліджую світ» та «Мистецтво». Чому ж цей підручник для сучасних дітей? Уроки сприймаються як гра, оскільки LEGO – це улюблена іграшка дітей. Ви побачите щирий подив та захоплення дітей від того, що вони роблять. Діти навчаться знаходити спільну мову у колективі, працювати в парі з іншими дітьми. Почнуть робити висновки на основі результатів власних досліджень. Примірюють на себе різні професії. Ознайомляться з тенденціями розвитку сучасних технологій. Інтуїтивно почнуть розуміти роботу простих механізмів. Предмет розвиває критичне мислення, логіку, алгоритмічне мислення, що допомагає опануванню шкільних предметів. Підручник дає різні погляди на одні й ті ж речі. В кінці кожного уроку всі матимуть якісний результат. Задоволені будуть всі. Наш предмет відкриває у дітях жагу до відкриттів. У кінці року дитина буде більш впевненою у власних силах.
учні стануть більш сконцентрованими та зосередженими, зможуть проявити свою креативність у творчому конкурсі у рамках фестивалю «Роботіка». Діти отримують натхнення взяти участь у Всеукраїнській олімпіаді з робототехніки для молодшої школи та Всеукраїнському фестивалі FLL Junior. На базі набору «Прості механізми» ви можете проводити курс від LEGO Education «Прості механізми», що знайомить дітей молодшого шкільного віку з основами механіки, зокрема простими механізмами та механічними передачами руху. У процесі конструювання різноманітних машин, каруселі, атракціону, підйомного крану, візка учні досліджують роботу шестерень, важелів, шкивів та блоків, коліс та осей, зубчатих та ремінних передач руху. Всі методичні матеріали є в інтернеті у вільному доступі. Курс «Прості механізми» можна використовувати на уроках технології, математика, я досліджую світ, а також гурткові діяльності на групах продовженого дня. Ще у вільному доступі в інтернеті є додатково розроблені від LEGO Education творчі уроки, спрямовані на креативність та творчість. Всього таких уроків є 12. Вони мають орієнтовний план, прописані питання для обговорення, до кожного є робочий лист для учнів. Це гасло, що надихає нас. Ми прагнемо зробити навчання для дітей максимально цікавим. Діти мають отримувати задоволення від навчання. Інноваційні програми допоможуть їм оволодіти важливими навичками 21-го століття та підготують до професій майбутнього. Зошити та набори для курсу технологій та дизайн на основі LEGO та інші набори від LEGO Education ви можете придбати у нас. Ось наші контакти. Телефонуйте. На усі ваші питання відповість Олена Табінська. До зустрічі!